Зараз ми підійшли до однієї з, напевне, з основних дієвих осіб змагання, принаймні в фінальній частині, до нашого стацдиректора Віктора Нагорного, який вводить результати учасників для того, щоб по завершенню змагань вивести фінальні результати і визначити переможців. Стацсуддя, робота стацсудді заключається в тому, що він повинен в режимі реального часу внести всі дані стрільців, як хто проходить вправи. І після цього видати ці дані на перевірку для самих стрільців і обрахувати самі результати матчу. І тому саме робота стат-судді, вона непомітна на рубежах, але, скажімо так, потребує постійної уваги і концентрації. Бо стрільців багато, упрів багато і треба все зробити правильно. Але ж раджу стрільцям обов'язково записувати свої результати вправ, бо стат-суддя теж людина і може десь робити невеличкі помилки. Тому перевіряйте завжди верифікацію. Так виглядає верифікація або українською мовою перевірка результатів учасників змагань. До того, як результати будуть офіційно оприлюднені, будуть оголошені переможці, стацдиректор змагання вивішує на цій дошці оголошень проміжні результати всіх учасників по вправах. Але вони сформульовані таким шляхом, щоб не можна було швидко визначити, хто переміг. Кожен учасник може перевірити правильність ведення його результатів по кожній справ. Є передбачена правилами година на подачу апеляції, на перевірку, там, на оскарження правильності ведення результатів. По завершенню цієї години оскарження вже не приймається.